Наш бурхливий час, всі ми стаємо заручниками безперервного ритму життя, який дуже часто викликає у нас стрес та погіршення самопочуття. Ми не знаємо, як зупинитися та просто втрачаємо рівновагу. Що ж робити, щоб повернути собі сили та бажання жити? Чи справді музика позбавляє від стресу? Так як правильно використовувати її магічну силу, дивіться далі у нашому сюжеті. Музика відіграє величезну роль у нашому житті. Вона надихає і заспокоює, розважає та може наповнити світ кольорами емоцій. Недаремно Платон казав, що мелодія дарує душі крила, сприяє польоту та додає веселощі всьому існуючому. Якщо це дійсно правда, то, можливо, вона зможе врятувати нас і від постійного стресу, який кожен день переслідує нас. Налаштуватися на потрібний лад іноді просто необхідно. Але зробити це швидко не так просто. Тоді музика точно стане у нагоді. Знімає напруження. А що ви відчуваєте, коли слухаєте музику? Ну, якщо якісь стресові ситуації, то лежу і просто слухаю музику і розслабляюсь. А коли працюю, слухаю більш веселі. Коли хочеться расслабиться, то более спокойные композиции. Музыка однозначно влияет на самочувствие человека, и более того, музыка может как помогать человеку, как его лечить, так и моделировать то состояние, которое бы человек хотел бы себе создать на ближайшее будущее. Музыка действительно в состоянии снизить стрессовое воздействие. Здесь, правда, есть нюанс. Но надо помнить, что музыка работает как анальгин. То есть она не снимет с причину стресса, она может немножко снизить степень воздействия. Музика і справді чудова зброя проти напруженості, але важливо правильно її використовувати. Звуки мають великий вплив на активність нашого мозку. Прослуховування швидкої музики завжди супроводжується збільшенням активності. Людина переходить у більш збуджений стан, а повільна музика, навпаки, переналаштовує на повільні ритми, і ми стаємо спокійнішими. Мелодія здатна навіть покращити настрій або поглибити поганий. За результатами досліджень, музика має такий сильний вплив, що слухаючи позитивні мелодії хоча б 2 тижні, можна сильно підвищити рівень щастя. Насправді це сидить настільки глибоко в кожній людині, відчуття музики. Воно ще передається, я не знаю, з маминими колисковими, наприклад, якщо є якісь проблеми, емоційні проблеми, якщо щось дуже важко на душі, музика завжди покращує мій емоційний стан. Це моє життя, і я можу сказати, що музика – це та справа, яка дійсно може дуже сильно людину змінити. Зробити її більш глибокою, більш емоційною, і, можливо, навіть більш рівноваженою. Але взагалі на людей, які приходять займатися музикою, зі мною працюють, навчаються, вони всі говорять про те, що музика допомагає їм дуже сильно розвинутись духовно. Але треба зауважити, що навіть однакова музика не може впливати на кожну людину однаково. Все залежить від уподобань окремого індивіда. Психолог Дмитро Попов поділився, що за свою практичну діяльність помічав, як класична музика так само збуджувала людину, робила його нервовим. І зауважив, що деякі рок-композиції теж можуть заспокоювати та звільнити від стресу. Ми самі повинні зрозуміти, яка мелодія потрібна нам, щоб відчути себе краще в цей момент. Якщо композиція несе за собою фідбек у вигляді сумних спогадів, то ліпше відмовитись від неї хоча б під час стресу. Коли ти дуже сумний, треба, як на мене, потрібно краще включати якусь веселу музику і не думати про погане. Така компанія вже, така музика вже так бадьора дуже, то вже хочеться, не хочеться розмовляти, хочеться, ну, танцювати, думати про все гарне. Я прийшов до другому виводу. Я прийшов до виводу к такому, що чоловік должен сам себе подобрати музику під кожне із состояній, под которые он планирует или хочет себя подвести. Безусловно, музыка может помочь, при условии, что человек музыку любит. Я, прежде всего, очень советую зрителям и слушателям сделать себе несколько папочек подборов музыки по настроению. Від місця та оточення, в якому ми слухаємо музику, теж залежить її вплив на наш емоційний стан. Комусь достатньо закрити очі, увімкнути пісню, і він моментально поринув в атмосферу спокою та гармонії, навіть незважаючи на зайвий шум. Але декому, щоб по-справжньому відпочити від тиску оточуючого середовища, потрібно дотримуватись відповідних факторів. Наприклад, приглушити світло, запалити аромасвічки та увімкнути свою улюблену музику. Все дуже індивідуально, тому щоб музика почала позитивно діяти, треба з'ясувати, що розслаблює вас та відволікає від стресу. Если это какой-то клуб, и музыка будет очень громко играть, то восприятие будет немножко другое. Ну, а если это дом, ну, стандартная какая-то обстановка, то я думаю, что восприятие будет гораздо лучше. Вот. Ну, да, обстановка, конечно, влияет.
Ну, люди, коли приходять на концерт, вони вже себе, ну, найчастіше готують до того, що вони почують. Якщо це джазова музика, то вони, ну, відповідно, у них настрій такий більш, можливо, меланхолічний, вони хочуть відпочити. Ось. А якщо це концерт саме класичної музики, то люди, напевно, приходять туди, щоб збагатитись. І вони завжди говорили про те, що, ну, якщо це твір такий достатньо глибокий, то могли б сказати, що вдалося дійсно це передати, що їм вдалося занурити в певний стан. Таким чином, в нас є можливість контролювати свій емоційний стан за допомогою музики. Якщо навчитись робити це правильно, можна впливати на свою продуктивність та за декілька хвилин заряджатись енергією на нові звершення. Тепер це не просто слова знайомих «розслабся». Улюблені мелодії дійсно в силах відволікати вас від негараздів та наповнити любов'ю. Однак не слід забувати, що музика заспокоює душу тільки на деякий час. І щоб знайти повну гармонію з собою, треба стикатись з проблемами віч-навіч та вирішувати їх. А музика буде надихати не зупинятись на шляху до наших мрій. Ксенія Корж, Антон Кривобок, «Правда тут лайв». Друзі, ми нагадуємо вам, що у нас є YouTube-канал, на якому кожного дня з'являються найактуальніші, найсвіжіші новини, які вам варто переглянути, тому що ми готуємо завжди ексклюзив із перших вуст. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал і не забувайте ставити дзвіночок, аби він вам нагадував про те, що варто зайти вже на наш канал і подивитися щось цікаве, бо воно вам буде обов'язково корисним. We'll be right back.